Чи взагалі реально виграти автівку, до прикладу, в Україні, в Хмельниччині від офіційного ділера, наприклад, вашої компанії? Останнім часом це досить поширена шахрайська схема. Дуже прикро, що на вудку шахраї у даному випадку ловляться навіть молоді люди, які, здавалось би, там з інтернетом на ти. У нас був наглядний примір. К нам в салон прийшли дві молодих особи, які, видно, вже повелись, так сказати, на этот смс-розвод. Ми вас з вами розмовляємо по кругу. Ви задаєте одні і ті ж питання. Можливо, ви хочете займати час наших консультантів? Ні, я вам єлі додзвонилася, я до цього часу не могла вам додзвонитися. Ви виграли автомобіль. Таке повідомлення стало вже не рідкістю для подолян. Навіть у нашому телевізійному колективі щасливими власниками новенької автівки став не один десяток чоловік. Організатори акції мають спеціальні сайти, на яких можна знайомитись з умовами та навіть розгледіти свій подарунок. Все б добре, якщо б не одне «але». В ефірі «Шахрайські схеми» – проєкт, в якому ми говоримо про те, що може статися з кожним. Згідно з офіційною статистики, на Хмельниччині щодня фіксують мінімум одне шахрайство, пов'язане з виграшем автомобіля. Суми, які люди самі віддають шахраям, коливаються від кількох сотень до кількох тисяч гривень. Лише уявіть, ми самі добровільно віддаємо ці гроші, опиняючись у боргах і скруті. Останнім часом це досить поширена шахрайська схема. Дуже прикро, що на вудку шахраї у даному випадку ловляться навіть молоді люди, які, здавалось би, там з інтернетом на ти. Ну, в принципі, напевно, нюанси в тому, що шахраї тут зробили крок вперед. Вони дуже часто навіть роблять підставні сайти, такі своєрідні двійники. Коли заходиш, людина, яка не надто розуміється на всіх дрібницях, вона бачить відповідно сайт, бачить автомобілі, так, автомобільний сайт і бачить практично свій номер телефону, що він є серед учасників, які виграли автомобіль. Досить часто такі трапляються випадки. Буває інколи, що один-два рази на тиждень до нас звертаються такі люди, які, на жаль, відреагували на звернення шахраїв і перерахували чималі суми коштів, зазвичай це по декілька тисяч гривень, тому що шахраї, як правило, дотримуються однієї схеми, вони просять людину перерахувати там певний відсоток, мотивуючи, що це там до пенсійного фонду або податок. Єдиний нюанс, який потрібно звертати увагу, на який потрібно дуже звертати увагу, це номер картки. Так? Якщо ми перераховуємо чи податок, чи якийсь податок у пенсійний фонд, внесок, це не може бути приватний рахунок приватної особи. І тому, якщо ви бачите, коли вам приходить таке повідомлення і подається просто картка приватної особи, це однозначно має насторожити, що це однозначно вже є шахрайство. У нас был наглядный пример. К нам в салон пришли две молодых особы, которые, видно, уже повелись, так сказать, на этот смс-развод. Да? И они отправили даже деньги в размере 15, по-моему, тысяч и требовали от нас. И у нас был скандал здесь на месте. Отдайте мой автомобиль. Мы получили смс, мы отправили деньги. Где наш автомобиль? Мы корректно пытались им объяснить, что дилер не участвовал. Мы вообще никаким образом не причастны к этому смс-сообщению. И, конечно, был нехороший осадок ни у нас, ни у клиентов, которые в этот данный момент находились в шоуруме. Поэтому, конечно, люди должны немножко тоже сами думать, потому что стоимость автомобиля нынче, особенно Volkswagen, это больше 300 тысяч гривен, и разыгран он не может, к сожалению, пока. Мы попытались им помочь, мы сами постарались перезвонить на этот номер телефона, откуда они получали смс. К сожалению, на той линии уже была тишина. Сначала подняли трубку, мы начали говорить, что это дилер Volkswagen, компания Prestige-Auto, но потом сразу выключился, и уже связи не было с этим абонентом. Уявіть, ось така крихітка коштує 820 тисяч гривень. Але оскільки така автівка обійдеться переможцю диво акції, ми особисто вирішили з'ясувати у шахраїв. Але додзвонитися до організаторів псевдорозіграшу нам вдалося аж із п'ятої спроби. Так,
Да, слушаю вас, гаряча лінія. Так, я отримала смс-ку, що я виграла автомобіль. Перейдіть на сайт, подробно ознайомтесь з інформацією. Можете... Розділ результати акції, правила акції. Затем дозванивайтесь по номерам, указаним в вашому смс-увідомленні. Призовий відділ. Проте і тут номери не відповідали. Алло, здравствуйте, я вам щойно дзвонила. Можна у вас запитати, чому не можу дозвонитись на ваші телефончики, які вказані на сайті? Ви зараз дозвонитесь по якому номеру телефона? Ой, 066-514. Алло. Алло. Да-да-да, я не можу тут 1, 2, 3, 4, 5, 6 номерів, на жоден не відповідає. У вас зараз обідня перерва? Алло. Алло. Да, слушаю вас. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я би хотіла все ж таки дізнатись, як я можу отримати свій виграшний автомобіль. Дозванивайтесь з виграшного номера, оскільки по вашому номеру не відображається ніяка інформація. Також дозванивайтесь по номерам, указаним в вашому повідомленні. Я не можу додзвонитись, от я телефоную по тих номерах, які у мене смс-ці, а вони не відповідають. Предоставте ваш номер телефона. Мій номер 097. Да. 725. Да. 02. Да. 39. Мені прийшло смс-повідомлення, що я стала, що я виграла... По вашому номеру не відображається ніяка інформація. Як не відображається? У мене смс-повідомлення на телефоні. Возможно, приз уже сняли з вашого абонентського номера. Скажіть, коли вам поступило смс-повідомлення? Ну, десь 2 дні тому. Приз снят з вашого абонентського номера. Що-що? Приз снят з вашого абонентського номера, поскольку ви не дозвонились. Як? Ну я зайшла на сайт, бачу початок мого номера телефону. Зняти з вашого абонентського номера. Як зняти? Ну мені прийшло смс-повідомлення, а на яких умовах знято? Поскольку ви нам не дозвонювались. Як не дозвонювались? Якщо абонент, ви можете ознайомитися з цією інформацією в розділах результати і правил акції. Вам уже предоставили таку консультацію? Мы вас с вами разговариваем по кругу, вы задаете одни и те же вопросы. Возможно, вы хотите занимать время наших консультантов. Ні, я вам еле дозвонилася, я до цього часу не могла вам додзвонитися. Пройдите на сайт, подробно ознакомьтесь с разделом правил акции. Приснять с вашего абонентского номера телефона, поскольку вы нам не дозванивались. Як абонент не должен дозвониться в течение одних рабочих суток. Ну, я не я просто автомобіль. Проживаю, розумієте, в сільській місцевості, де немає зв'язку. От я приїхала ви в місто. Ви виграєте автомобіль стоїмості 330 тисяч гривень. Десь на 5-й хвилині нашого спілкування на іншому кінці дроту вочевидь щось запідозрили і почали ухилятись від розмови. Врешті-решт взагалі кинули слухавку. Вказано, що я маю вам додзвонитися протягом 48 чи 24 годин. Нема такого в смс-повідомленні. Подробно ознакомьтесь с разделом «Правила акции». Жоден шахрай не проводить акцію самостійно. В нашому випадку виграш автомобіля підтримують власники платіжних терміналів. Начебто саме серед тих, хто поповнив рахунок мобільного, через термінал і розігрується автівка. Але чи знають ці компанії, що вони є спонсорами сумнівної акції? Ми вирішили напряму запитати у них. Ви в курсі, що на вас ссилаються і що відбувається така спільна акція? До нас звертаються клієнти, які роблять по ці платежі, тобто ми їх, якщо є можливість, відхиляємо, але ми не приймаємо участі у цій акції, тобто ні. Можливо, наше ім'я використовують, але ми, на жаль, не можемо знати, тобто, які компанії можуть використовувати наше ім'я. Угу. В даному випадку, а ви якісь... так використовують для цього шахрайства, на жаль.
А ви якісь робите там інформаційні повідомлення, щоб люди просто не страждали, не витрачали кошти, не ставали жертвами таких шахраїв? Тобто інформуєте якось? Якщо до нас звертається, ми інформуємо, звичайно, навіть якщо вже зробили сплату, то ми намагаємося відхилити платежі такі, якщо є технічна можливість. А багато до вас людей звертаються? Часто телефонують? Так, були такі факти шахрайства, так. Отож, єдиний вихід, щоб оминути такі шахрайства, не телефонувати за номером, що вказаний в СМС, а саме офіційним дилерам та організаторам псевдоакції. Їх координати можна легко знайти в інтернеті або на чеку, який видає термінал після того, як ви поповнили мобільний. Ну, якщо звернутися до статистики, все-таки зазвичай це більшість чоловіки і зазвичай молодого досить віку. Від 25 років, ну, напевно, такий стан ейфорії відіграє важливу роль, що виграв автомобіль, а, як правило, в розіграші подаються автомобілі досить недешеві, якісь престижні іномарки, кросовери різноманітні, позашляховики. І ось такий стан ейфорії призводить до того, що людина, не перевіривши інформацію, йде і перераховує кошти. Ми мали навіть такі випадки, коли людина доходила буквально до останнього, тобто вона перераховувала кошти, їй повідомляли адресу, де знаходиться начебто цей виграний автомобіль. Людина їхала до Києва, витрачала кошти на квитки і врешті просто приходила до вказаного місця, а це якась закинута автостоянка, на якій навіть не чули нічого абсолютно про ці розіграші. Тому перше, що можна порадити, якщо ви отримали таке повідомлення, одразу зателефонуйте до представника цієї торгівельної марки автомобільної, зазвичай беруть відомі автомобільні торгові марки, і запитайте, чи дійсно проводиться такий розіграш. Офіційний ділер, любой, да, он никогда не пойдет на такой серьезный розыгрыш, тем более по СМС-сообщениям. Даже во время больших презентаций, крупнейших, да, мы можем разыгрывать какие-то подарки. Да, они могут быть цены, это может быть зимняя резина, это может быть какое-то дополнительное оборудование. Но может быть машинка, она будет стоить $200, но это будет машинка для ребенка на дистанционном управлении. Поэтому, наверное, скорее всего, нет, никогда официальный дилер не будет разыгрывать автомобиль, тем более по СМС-сообщению. Если говорят, что дилер в Хмельницком – это дилер компании «Prestige Auto», перезвоните, и мы сразу всю информацию дадим. Никаких розыгрышей есть, нет, и вообще какая ситуация? Коли приходить таке смс-повідомлення, краще повідомити правоохоронні органи, тому що є певні бази даних, куди вносяться ці номери телефонів, вони накопичуються, і таким чином врешті допомагає все-таки це вийти на шахраїв. Ми маємо багато випадків, коли вираховували шахраїв, на рахунку яких десятки подібних злочинів, ну я не кажу саме про автомобілі, але інших шахрайств, пов'язаних з телефоном, з перерахунком коштів. Тому, по-перше, в жодному разі не реагувати, не перетелефонувати на цей номер. Маєте бажання, зателефонували дійсно в той банк, якщо смс від банку приходить, чи на фірму, яка начебто оголосила розіграш і перевірити цю інформацію. Ну, наприклад, в мене вже мої батьки знають, раптом приходить якась смс, це може бути дійсно правдива смс, банк проводить серед пенсіонерів, наприклад. Вони звертаються, я перевіряю в банку таку інформацію. Є розіграш? Так, є розіграш, можете взяти участь. Я вже знаю, що ця інформація достовірна. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.